Батьки учнів музичних шкіл Дніпра, як і обіцяли, вийшли у середу на мітинг. Розповідають, плата, що встановлена зараз, є незаконною, бо її цього року змінювали вже двічі. Вона становить від 400 до 500 гривень, а відповідно до закону має бути 200. Активісти не вперше збираються під стінами мерії. Попередній мітинг відбувся у травні. За його результатами Департамент гуманітарної політики створив робочу групу. Проте ціна плати за навчання досі не змінилася. Батьківська рада мистецьких шкіл Дніпра у співпраці з правозахисниками готують звернення до перевіряючих органів, а ще позов до суду. Департамент своєю чергою запевняє, школи працюють у штатному режимі. Порозуміння з усіма учасниками процесу вже знайшли. Я детально спілкувався з організатором сьогоднішнього мітингу. Я думаю, що він готовий підтвердити. Я надав всі необхідні всі документи, які запросив організатор сьогоднішнього мітингу. Всі дії, які проведені школами в співпраці з виконавчим органом, вони в рамках чинного законодавства. У висновках і рекомендаціях є лише про модернізацію цієї галузі і конкретно школ. Створення школи джазу – це дуже гарні речі. А я просто не хотіла би, щоб це було за рахунок батьків. Ми ж не проти платити за навчання своїх дітей. Ми просто проти того, що ця плата стала встановлена незаконно. У нас залишається законне право подавати в суд і скасовувати це рішення про підняття плати в судовому порядку і зобов'язати керівника встановити там на якій-то межі, яка була законна. І зобов'язати керівника зробити перерахунок батькам, ну, за їхньою заявою, в майбутню плату. Можна писати запити від кожного батька, отримувати відповідь, і вона буде досить доцільна в тому ж суді.